На Тернопільщині продовжують переводити об'єкти соціальної сфери на альтернативні види палива. Зокрема, твердопаливний котел встановили у дошкільному навчальному закладі першого ступеня у селі Гнилиці під Волочиського району. Попри те, що новий котел встановили на початку року, економія відчутна вже зараз. Основні кошти поступили в кінці грудня місяця, і коли поступили кошти, зразу ж перевезли, встановили котла. І після свят, з початком навчального року, зразу працювала котел на тверде паливо. Тобто цього року ми не брали зовсім жодного куба газу. Якщо до цього часу, ще минулі роки, приміщення було на балансі районного відділу освіти і був ліміт на все приміщення 18 тисяч кубів газу, то зараз практично ми не беремо зовсім жодного куба. Доволі якісно проведені були роботи підрядчиками. Нагадаю, що за 2014 рік нам вдалося таких зробити практично 70 об'єктів по області і зекономити доволі суттєву частку газу і коштів для наших мешканців. Майже 2 мільярди гривень щороку економить область завдяки переходу на альтернативні види палива. Адже головним завданням нині є скорочення споживання природного газу та економія коштів, які жителі області витрачали на енергоносії. На цей рік першочергове завдання – організація ринку палива, оскільки переведення котелень на тверде паливо спричинило ріст цін на дрова, зауважує Леонід Бицюра. На цей рік ми ставимо собі за завдання відновлення роботи торфобрикетного заводу. Вже фактично організаційні питання практично вирішені. Є розуміння Міністерства енергетики, є розуміння концерну «Укрторф». На часі зміна керівника підприємства. Відповідно, це нам дасть можливість заощадити, зекономити кошти на дрова.